реальному політичному житті ми дуже часто стаємо свідками подвійних стандартів. І ось сьогодні ми маємо дуже яскравий приклад цього. Нещодавно Чечетов підтвердив, по суті, все те, що я говорив до цього часу. Він говорив про те, що вони пільги вже всі скасували. Але зробили мало, не сказав, чуть-чуть не сказав. Сказав, що це скасували лише на цей рік. І жодного слова, що це піар, що це цирк, ні від кого з їхньої фракції ви не почули. Наш законопроект практично на 80% підтримує ті, повторює ті норми, які прийняті провладною коаліцією. На 80%. Але лише є єдина відмінність, що він не на цей рік це робить, а робить це назавжди.